7:15 в ефірі «Факти», коротко про головне. Вітаю. На Донбасі один наш захисник поранений, він у шпиталі, повідомили у штабі ООС. Загалом за минулу добу російські окупанти 5 разів порушили режим тиші. У районі Водяного українські позиції обстріляли з мінометів 120-го калібру поблизу Пісків та Причепилівки, гатили з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. На півночі Луганщини використали безпілотник «Орлан-10». Наші захисники відкривали вогонь у відповідь. 3 із 5 затриманих кримських татар арештували на 2 місяці після вчорашніх обшуків, повідомила омбудсмен Людмила Денисова на своїй сторінці у Фейсбук. Окупаційна влада інкримінує їм діяльність Хізбут Тахрір. Ця організація в Росії заборонена. Ще 2 затриманим запобіжні заходи обиратимуть сьогодні. Нагадаю, напередодні російські окупанти провели обшуки у будинках 5 кримських татар і затримали їх. Європейський Союз вестиме діалоги з Талібаном, заявив головний дипломат ЄС Жозеп Борель після спеціальної зустрічі міністрів закордонних справ. Першочергове завдання – забезпечити евакуацію європейських громадян та афганців, які співпрацювали з західними партнерами і хочуть покинути країну. Також ЄС прагне запобігти хвилі масової міграції з Афганістану в майбутньому. Визнавати офіційно владу талібів у Брюсселі не поспішають. Кажуть, це буде залежати від того, наскільки мирним буде Талібан і як там дотримуватиме прав людини. Талібан виграв війну, тому нам доведеться говорити з ними і якнайшвидше, аби попередити гуманітарну і міграційну катастрофи. Цей діалог також має зосередитися на запобіганні появі іноземної терористичної присутності в Афганістані. Зросла кількість жертв землетрусу на Гаїті. Їх вже майже 2000, постраждалих близько 10 тисяч. Пошуково-рятувальні роботи припинили через тропічний шторм Грейс. Він вирує на острові від початку тижня. Багато людей, які втратили свої домівки, перебувають у тимчасових таборах. Лікарні не справляються з кількістю пацієнтів. Не вистачає палат і ліків. Сусідні країни відправили гуманітарну допомогу і рятувальників. Гаїті переживає одну з найбільших гуманітарних катастроф у своїй історії. Наступного тижня український парламент може зібратися на позачергове засідання на прохання президента. Зеленський пропонує затвердити великий державний герб України. Ймовірно, ця позачергова сесія відбудеться 23 або 24 серпня. На ці дні заплановано засідання щодо Кримської платформи та Дня Незалежності. У «Слузі народу» вважають, законопроект про великий герб депутати можуть підтримати в першому читанні. А от 300 голосів, щоб ухвалити ці зміни в цілому, нині навряд чи вдасться знайти. Арсенал зброї та вибухівку вилучили у жителя Кропивницького. СБУ припускає, боєприпаси могли використати для провокації до Дня Незалежності. Під час обшуків у помешканні знайшли 0,5 кілограма вибухових речовин, 3 гранати, 3 димові шашки і частину гранатомета. Затриманий раніше неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності. Слідство вважає його лідером місцевої злочинної групи. Чоловіку загрожує від 3 до 7 років тюрми. Патріотичні яблука на Вінниччині фермери вирішили здивувати українців. До Дня Незалежності виростили яблука із тризубу. За технологією, на недостиглий фрукт клеять наліпку герба України. Коли яблуко червоніє, наліпку знімають, а зелений візерунок залишається. Також на яблуках викарбовують смайлики, грибочки, сонце та напис «Я тебе кохаю». Клеїли смайликами, а потім в цьому році до Дня Незалежності вирішили поклеїти Національний герб України. Від сьогодні у Києві починають обмежувати рух центральними вулицями через репетиції військового параду до Дня Незалежності. Основні локації – Хрещатик, Майдан Незалежності та Труханів острів. Вже сьогодні з 3-ї години дня і до 1-ї ночі обмежать рух від Володимирської вулиці до Хрещатика та Михайлівської. Закриють Петрівську алею, паркову дорогу, Володимирський узвіз, Боричів узвіз. Такі масштабні перекриття планують тричі – сьогодні, 20 і 22 серпня. Про обмеження руху на День Незалежності повідомлять пізніше.